Вірні від забудови земельні ділянки у Чернігові пропонують передавати в оренду за аукціоном. Відповідний проєкт рішення виноситься на чергову сесію міської ради. Всі вільні ділянки, в незалежності від того, куди звернувся інвестор, чи відділ земельних ресурсів, чи Будінвест, в першу чергу виноситься на аукціон, на торги. Після торгів, якщо вони відбуваються, то той, хто запропонував більшу ціну, і отримує це право на заключення договору оренду, і відповідно там згідно з призначенням ділянки, чи це житлова забудова, чи це заправка, чи це якийсь об'єкт торгівлі і так далі. Але тільки в результаті торгів, відкритих тільки в результаті аукціонів. А якщо там вже 2-4 рази цей аукціон не відбудеться, тільки тоді ми можемо вже передавати на комунальне підприємство, яке буде шукати інвестора. На виконання доручень міського голови відповідне положення було прийнято ще 3 роки тому, але воно не працювало достатньо ефективно через те, що більшість вільних ділянок передавались рішеннями міської ради на комунальні підприємства. Наразі ж пропонують зобов'язати застосовувати процедуру аукціону для всіх, без виключення, вільних земельних ділянок. Ми хочемо зробити це максимально прозоро, максимально відкрите, і поштовхом до цього були і неодноразові запитання від громадськості, і вдало проведений аукціон на місця сезонної торгівлі, коли ми там в 5, в 6, в 20 разів підвищувалася ціна від мінімальної, яка була запропонована. І виклики часу. Тому міський голова Владислава Трошенка на одній з нарад ще кілька місяців тому дав таке доручення, він тримав його на контролі, і вже настав час приймати це рішення, тому що затягувати немає куди. Пленарне засідання 41-ї сесії Чернігівської міської ради відбудеться 24 квітня.